вже незабаром в Миколаївському театрі «Ляльок» розпочнеться 47-й театральний сезон. Тут підготували багато сюрпризів для маленьких глядачів та батьків. Про деякі розповіли на прес-конференції. Поки що на фасаді театру «Ляльок» лише афіши про початок нового сезону. Назв вистав ще немає. А от на сцені останні приготування. Сезон театр розпочне з прем'єри. Мы открываемся сразу премьерой, открываем сезон фестивалем, и следующие выходные 7-8 октября приглашаем всех и маленьких, и взрослых на премьеру спектакля «Бременские музыканты» 7 и 8 октября в 11 часов. Это наш новый премьерный спектакль, все секреты не хочется раскрывать. Ми якраз спостерігали процес затвердження остаточного варіанту костюмів для бременських музикантів. Режисер Костянтин Гросман обрав для вистави незвичну форму, яку можна лише гадати за костюмами. Все інше – таємниця, як і секрет щодо вистав для дорослих. Відновлять Декамерон, про іншу загадково промовчали. А от планами проведення фестивалю «Кришталева лялька» діляться. Це перший такий в Україні фестиваль. Такого аналога в Україні нет, потому что в каждом регионе практически Украины проходят фестивали театров кукол. Такого единения, где бы участвовали в фестивале и театры, и студии, нет ни у кого. Учасники фестивалю не тільки даватимуть вистави, а й братимуть участь у створенні лялькової мапи України. Чекає на шанувальників театру «Ляльок» ще одна прем'єра. Її готуватимуть вихованці нещодавно створеної студії. А от гастролі Миколаївщини театр вже розпочав. Хоча колектив все-таки бажає бачити глядача у себе. Все одно виїзний буде варіант. І тому хотілося б, щоб не тільки мы могли поехать в область, но чтобы каким-то образом централизованно имела возможность детвора приехать. Потому что с родителями вряд ли получается, потому что, сами понимаете, родители работают. Тож 1 жовтня актори Миколаївського театру спочатку чекають всіх на виставу. Її даватимуть учасники фестивалю «Кришталева лялька». А ввечері на вулиці Соборній відбудеться лялькова хода. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.